Про стосунки запоріжців і нотаріусів ми також розповімо. На сьогодні такі фахівці надають безліч послуг – від оформлення майна до засвідчення документів. Аби отримати юридичну допомогу, громадяни можуть звернутися як до державного, так і приватного спеціаліста. Які особливості взаємодії запоріжців і нотаріусів існують зараз? Нотаріальна Анастасія Тацій продовжить. Переоформлення спадщини, документів та угод купівлі-продажу – це одні із найпопулярніших послуг, що надають запорізькі нотаріуси. Із цими процедурами мешканці області стикаються досить часто. Прикладів, коли звертаються до фахівців, вистачає. Ну, мой бывший муж обращался, чтобы заверить заявление. За границей он был, поэтому ему нужно было его написать, заверить, отправить по почте, чтобы я его подала уже в ЗАГС. Вот так. Ну, из-за того, что опыта было немного, то и сложностей пока что не было. Аби отримати юридичну допомогу, запоріжці можуть звернутися до державних або приватних нотаріусів. В залежності від ситуації обирають різні шляхи вирішення своїх проблем. Ну, я тогда в государственную нотариальную службу обращался. Только заявление написал, и все, все остальное они сделали. Я пришел за документами, и все, за новыми. Наверное, к частному. Ну, не знаю, мне кажется, уплатил деньги, он все точно скажет. Ну, это мое мнение. Ну, не знаю, ну, как-то, как говорят, не... Не поможеш, не поїдеш, як по-українськи говорять. Ну, як-то частному я би лично довірила би більше. Втім, побоюючись шахраїв, деякі запоріжці вважають, що державні нотаріуси є більш надійними. Ну, я вважаю, державні. Во-первых, дешевле. Во-вторых, не знаю. Частные могут и аферистами быть, и обманщиками быть, могут деньги взять, но полезной помощи не оказать или полезными советами ничего не доказать. Ну, а так, не знаю. По крайней мере, в данный момент еще не сталкивалась.